скільки в мене є часу? Так, я дух поведу. Я? Ага, алілуя, слава Богу. От. Добре. Брати і сестри, давайте встанемо. Помолимося. Боже, я прошу тебе просто твоє, просто коснись людей. Амінь, амінь. І зроби свою роботу. І Дух Святий, я прошу тебе переломи хліб Писання. Да. Амінь. Да. Во ім'я Ісуса Христа, якщо ти не переломиш хліб Писання, да. Не відкриєш нам розум, да, для прийняття цього слова, ми не зможемо прийняти. Да. Боже, самі, да, Господь, я тобі слава, Твоє святе ім'я. Да, Боже. Амінь. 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 Присаджуйтесь, присаджуйтесь. Алілуя. Алілуя. Давайте, давайте так поприділимося. Хто такий християнин? Християнин – це той, хто повірив, що, хто повірив в спасителю жертви Ісуса Христа. Амінь. От, то. Да. І от, допустимо, ми повірили і народилися згори. Ми стали християнами. Ми стали дітьми Божими. Дітьми Божими. А що, якщо я грішу, ну іноді грішу, так що я не дитя Боже? Ні, це не із-за вас, це не із-за тіла, це по вашій вірі. Не із-за того, що ви щось зробили і не зробили, це по вірі. Написано, хто вірує, що Ісус є Христос, від Бога народжений. Ви віруєте, що Ісус є Христос? Да. Так ви від Бога народжені. Так що диявол буде підходити і казати, а ти чи не народжений, а ти вчора там щось зробив, а ти неправильно зробив, ні. А подлинний Бог сказав. Да. Диявол пішов вон. Я дитя Боже, я син Божий, тому що я дивлюсь не на те, що я зробив, дивлюсь на те, що зробив Ісус. І не дивлюсь на те, як я відчуваю, як. Тому що не дивіться на відчуття. Тому що відчуття це. Ви сьогодні можете так себе почувати, потім завтра так, потім на проблеми накинуться, наваляться з усіх сторон і кажеться, що ти один вообще і Бога немає, і просто і жити не хочеться. Але ви ніколи не одні. Тому що Ісус сказав, я з вами во всі дні до кінця віку. Я з вами во всі дні до кінця віку. І не віруйте, не віруйте тому, що ви бачите, тому, що ви відчуваєте, вірте тому, що написано. От давайте, от вірить тому, що написано в Слові Божому. Амінь. От, ми віримо тому, що написано. Ми настоящі християни. От, алілуя, ми віримо. І от я, так сказати, практично для от, допустимо, Владимир Іванович прийшов там, щоб, ну, є у кого, та не тільки, ну, там, здоров'я, проблеми, там, в деяких є з визволенням, є проблеми, в деяких, от, одні, як сказати, одні, от, написано, що всі ми багато согрішаємо. Що, можна грішити? Ні, не можна грішити. Ми прийшли до Бога, щоб освободитися, щоб освящатися. Ми прийшли до Бога, щоб освящатися. Але гріховна природа ще, ну, не зовсім ушла. Ми працюємо над собою, ми освячуємося. І от як це зробити, як освячуватися, як, тому що є гріхи, допустимо, людина курить. Ну і що ти не то саме, а прийшов додому і воняє, і там на собрання, а воняє прокурений. А другий там дивиться порнографію, і ніхто не знає, і думає, що він хороший є то саме. Але Бог хоче допомогти і тому, хто курить, і тому, хто, щоб освободити. Освободити. Як освящатися? Як освободитися від цього? Перше, ми християни, основа, фундамент, на якому, це скала, на якому ми стоїмо на вченні Ісуса Христа. Основа – це Ісус Христос.
Друге, основа його праведності. Зараз я коротко пройдуся. П'ята глава. Сімнадцятий стих. Бо коли злочином одного смерть панувала через одного, це через Адама, то тим більше ті, що приймають безмірну благодать, а благодать прийшла через Ісуса Христа, закон прийшов через Мойсея, благодать через Ісуса Христа, безмірну благодать і дар праведності пануватимуть в житті через єдиного Ісуса Христа. Щоб панувати в цьому житті, ну, в смислі царювати, щоб бути вільному, щоб у Христі Ісусі, що треба зробити? Треба прийняти безмірну благодать, яка тече від Ісуса Христа, і дар праведності. Праведність як дар. От давайте на праведності як дар. Як дар. Я ще раз, тому що ми склонна, наша людська натура забувати, просто не. Праведність як дар – це не те, що ми зробили, а то, що зробив Ісус Христос. Прийняти праведність даром. Я праведний праведністю Ісуса Христа. Це одіться в Його праведність. Ми одіваємося в Його праведність, і весь духовний світ бачить, що ми праведні. Весь духовний світ дивиться на нас, як будь-то ми ніколи не согрішили. От. І от зараз. Добре, по пам'яті. В апостола Якова написано, що ми представте, людина народилась згори. Дух став святий. Ми от состоїмо дух, душа і тіло. В нас дух став, от коли ми народжуємося згори, в нас дух став як в Ісуса Христа. Я тільки по Слову Божому. Написано, хто Духа Божого не має, той і не його. В нас став дух як в Ісуса Христа. Давайте, плоть в нас бореться, душа. От душа – це воля, інтелект, емоції і та інформація, яка накопилася за годи нашого життя. І от представте, деякі в інтелігентних сім'ях або там в сім'ях, де віруючі і так далі виросли, і от їм, щоб людині сказали, що не можна красти, там, не можна брати чужого. А деякі просто попали в таку обстановку, там, в дитдомі, або що, і йому украсти, ну що, вообще, як говорять це все. І от представте таку історію. От людина рождається, младенець, він як чистий листок бумаги. І от така історія, допустимо, в самих хуже варіант. В сім'ї алкоголіків. Мати п'є, батько п'є і так далі, і от говорить, дитина ходить на заняття, там, ой, з тебе нічого не буде хорошого, ти тупий, ти нехороший, ти там нету, і так далі, аби ти... І це людині оце вбивається, оце строєння вбивається в голову. І він, людина це приймає. І от це як отак, Косополяна, і раз негатив сказали, пройшли по цьому. Потім другий сказали, другий, і пішла вже дорожка. А потім вже пішла колія. Колія, як це Висоцький співав, колія в колії з колією. І з колії не можна вирватися. І людина, дідом, ворує, потім тюрма, і от така колія. Алкоголь там, чи наркотики, чи ще що-то, і так далі. От це саме. І от Бог, от щоб я освободився від цього,
Бог свій, от коли людина прийняла Ісуса Христа як Господа і Спасителя, як освободиться оцього? Надо оце строєння, надо, написано апостол Павел, обновіться духом ума свого. Надо обновитися духом. Надо те, що ти думаєш, повністю розрушити. Оце строєння, що ти ніхто, і забудь тебе ніяк, повністю це оце розрушить. Повністю. Обновиться духом ума твоєго. Бог на нас, на тих, які родилися от згори і оділися в праведність Ісуса Христа, Він дивиться, що ми завершена робота Ісуса Христа. Ми, як будь-то би, ніколи не грішили. Ми завершена робота. І коли ми оце приймаємо вірою і ісповідуємо це, ми прославляємо Бога. Коли ми говоримо, я там ще там, дивлюсь порнографії, або там курю, то ми цим не прославляємо Бога. Коли ми кажемо, що я праведність Божа у Христі Ісусі, а де це? А це в Римлянах написано, що я праведність Божа у Христі Ісусі. Я це, я завершена робота Ісуса Христа, я праведний. Так ти ще в проблемах. Ні, я не в проблемах, проблеми уходять, я праведний. Скаже бідний, я багатий. Коли скаже, коли ще бідний, я багатий. Скаже слабий, я сильний. Коли ще, що я сильний. Коли скаже, коли ще слабий, коли ще в проблемах, коли ще потім скаже, скаже грішний, я праведний. Коли скаже, коли ще грішний. І коли скаже, я праведний. Ну, оце Слово Боже, оце міняє всю ситуацію, все життя. Все життя. Як це працює? Марка 16-та, Марка 4-та глава, 16-й. А, Марка 4-та глава, так. Алілуя. До Римлян, з Римлянам ми, так сказати, більше так. Добре, Марка. Алілуя. Алілуя. Так. Марка. Четверта глава. Марка, четверта глава. І ви зрозумієте, що Ісус нас змінює не через обставини, не от говорять деякі, ага, я захворів, це Бог послав, щоб я став освящатися. Ні. Бог ніколи не наказує своїх дітей хворобою. Бог очищає свою церкву через Слово Боже. Ефесянам написано, що Він освячує церкву через Слово Боже, банію водною через Слово. Баня водна, що значить? Коли ми от зараз читаємо Слово, це ми в бані. Це ми очищаємо свої мози. От те, що нам родителі казали, що ти ніхто і зовуть тебе ніяк, і ти це сам, ми просто ні. Я син Божий, я дитя Боже. І це написано тут. Галатам 4 глава, якщо не вірите, то почитайте. Я дитя Боже, я завершена робота Ісуса Христа, я праведний, я святий. Алілуя. Алілуя. Так, це коротко, це, про це можна говорити. Ну, якщо я буду про це, я просто зараз скажу це коротко. Як принцип. Якщо ви це просто приймете як принцип,
потім вже деталі, Леша буде деталі до вас доходить, входить в життя і міняти ваше життя. Марка, 4 глава. І знову почав навчати біля моря Ісус. Зібралось до нього багато народу, так що він увійшов в човен і сидів на морі. І весь народ був біля моря, на землі, і багато вчив їх притчами, і в навчанні своєму говорив їм. Слухайте, ось вийшов сівач сіяти, і коли сіяв, трапилось, що одне зерно впало при дорозі, і налетіли птахи, і видзебили його. Інше ж упало на кам'янисте місце, де небагато було землі. І скоро зійшло, бо земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, зів'яло, не маючи кореня, засохло. Ще інше впало в терня. І виросло терня, і заглушило зерно, і воно не дало плоду. А інше впало на добру землю, і дало плід, який зійшов і виріс, і вродив 30, і 60, і 100 крат. І сказав їм, хто має вуха слухати, нехай слухає. Коли ж залишився на самоті, то ті, що були з ним разом з 12-ма, запитали його про притчу. І сказав їм, вам дано знати тайни Царства Божого, а тим, що зовнішнім усе буває в притчах. Оце Ісус говорить, як діє духовний світ. Як те, що написано в Біблії, приміняти у своє життя. Тут не просто, тут просто, ну, як сказати, брильянти. От. Так, що вони своїми очима дивляться і не бачать, своїми вухами чують і не розуміють. Та й не навернуться, щоб відпустились їм гріхи. І говорить їм, не розумієте цієї притчі, як же вам зрозуміти всі. Сівач слово сіє. Посіяне при дорозі означає тих, у якого сіється слово, але як тільки почує слово, зараз же приходить сатана і забирає слово посіяне в серця їхні. Ага, почув слово Боже, це не для мене. Все, сатана прийшов і забрав. Так само посіяне на камені означає тих, які, коли почують слово, зразу з радістю сприймають його. Але не мають собі кореня і непостійні. А потім, коли настане скорбота або гоніння за слово, відразу спокушається. Посіяне між темнями означає тих, що слухають слово, але в яких турботи віку цього, спокуси, багатство та інші пожадання, увійшовши в них, заглушають слово, і воно безплідним буває. Ну, то вірять, то не вірять. А посіяне на добрій землі означає тих, що слухають слово і приймають, і приносять плід. Один 30, другий 60, інший 100 крат. І оце яка ви земля? Ну, не треба, а мені кажеться, що те є земля, і та земля. Ви добра земля, ви добра. Тому що Господь сказав, сіяння і жатва не прекратиться. От хто буде постійно, не виросло, проросло, зав'яло, оп'ять Слово Боже посіяв у себе, оп'ять віриш, оп'ять кажеш його, оп'ять провозглашаєш своє життя, все одно воно зійде і дасть плод. 30, 60 і 100 крат. І сіяння і жатва не прекратяться. Так, і сказав їм, чи для чого приносять світильник, щоб поставити під посудину або під ліжко, чи не для того, щоб поставити на свічнику. Нема нічого таємного, що не стало явним і нічого не буває заховано, що не виявилось би. От, це не про гріхи. От, деякі думають, що тут написано, я що-то согрішив, і Бог скаже, я перед усіма опозорюсь, і Бог не хоче вас опозорити. Це не про гріх. Це написано, щоб ви знали, правильно розуміти слово Боже. Це написано, що якщо ви будете наповнятися Словом Божим, ви не зможете, світ все одно побачить, що ви християнин. От ви не зможете. От, от ізбитка серця, говорять, уста.
От якщо, ага, чим людина живе, от того вона і балакає. От якщо, ага, рибака, через 3 хвилини він все на рибу бере. Чи та, хто ходить там, покупає віщі, отети і так далі, раз через... Жінка там про тряпки почне балакати. Через ето, блудник через 5 хвилин про блуд буде балакати. От ізбитка серця, говорять уста. Ви, якщо наповняєте Словом Божим, просто ви будете... Не для того ж вас Бог наповняє Словом Божим, і ви наповняєте, щоб під кроватью ето, ви будете сіяти для цього світу. Ви світло цьому світу, ви будете освящати цей світ. Ви от оцей гріховний світ просто будете робити краще. Тому що, ага, тот поганий, тот, а тот ще хуже і так далі, а тот, от этот. Ну, знаєте, що вас будуть і любити, і ненавидити. Будуть дуже сильно любити. І дуже сильно ненавидять. Тому що сатана не світло, не... Так, що поставити. Нема нічого таємного, що не стало б явним, і нічого не буває закону, що не виявилося. Коли хто має вуха слухати, нехай слухає. І сказав їм, дотримуйтесь того, що чуєте. Якою мірою міряєте, такою відмірено буде і тим. Бо хто має, тому дасть, а хто не має, у того відніметься те, що має. І сказав, царство Боже подібно до того, коли він кине чоловік на сіті. Вернемося так. Сказав, царство Боже подібно до того, що коли чоловік кине насіння в землю, і чи спить, чи встає вночі та в день, а насіння сходить і росте, і росте, і як не знає він. Земля, бо сама з себе родить спочатку стебло, потім колос, далі повне зерно в колосі. Про що тут написано? Про що тут написано? Не ваша... Це як як позбутитися проблем своїх без такого напряга. От, допустимо, ага, деякі думають, є проблеми там, чи курить, чи п'є, надо його цього алкоголіка закрити на 17 замків, і він буде сидіти там місяць, а через місяць відкрити, вже все пройшло і так далі, і так далі. Я вам скажу, він одразу піде і нап'ється. От, місяць не буде пити, а потім це все. Чому? Тому що освобождає тільки Син Божий. Амінь. Тільки, коли Син Божий освобождає, тоді людина воістину свободна. Освобождає Син Божий. Через що? Люди кодіруються, потім 3-5 років не п'ють, а потім приходять ці 3-5 років, вони якби доганяються. Тому що освобождення не Син Божий, не Ісус освободив. Ісус тільки дає звільнення. Що тут написано? От дивіться. Царство Боже подібно до того, коли чоловік кине насіння в землю. Ага, в мене є якась проблема, я беру. Допустимо, проблема з праведністю, з яким-то гріхом. Я беру, читаю і Римлянам 5 глава. Я праведність Божа у Христі Ісусі. Оцим я посіяв це насіння у своє. Я праведність Божа у Христі Ісусі. Я святість Божа. От молитися, молитва – це як поливати водою грядку. Не посіявши насіння, безполезно поливати грядку. От безполезно молитися Боже освободи, не посіявши насіння Слова Божого у своє життя. Не наповни, оце так діє віра. Надо цим словом наповниться тим словом, потім молитвою, і потім. І це вже не ваше діло, Там от написано, я не то, що я нічого не придумав, а ось.
И чистить, чи встає вночі та в день, а насіння сходить і росте. І як не знає він? Оце як Слово Боже буде проростати у вас, це не ваша забота. Не ваша забота. Воно все одно дасть плод, тому що воно живо і дійсно. Все буде хорошо, це не Слово Боже. Це не то. Слово Боже, це те, що написано тут в Біблії. От, і це вже не ваша забота, воно все одно проросте і змінить серце. І потім людина, дивиться, я була в проблемі, а проблема сама з тобою відпала, мені не хочеться. Тому що свобода тоді, коли не хочеться, а не тоді, коли хочеться, а боюсь, що Бог прийде і Біблії по голові дасть. Накаже. Свобода тоді, коли не хочеться. І тоді слава Богу. Оце принцип Царства Божого. Оце Бог говорить, Ісус говорить. Вони не знають цього принципа. Тому що я їм і кажу притча. А ви вже знаєте, і я вам це розказую. Як це? Так. І сказав, Царство Боже подібне до того, як коли чоловік кине насіння в землю і чи спить, чи встає вночі та в день, насіння сходить і росте, і як, не знає він. Земля бо сама себе родить спочатку стебло, потім колос, потім повне зерно. Допустимо, у кого-то матеріальні проблеми. Земля сама по собі. Ти береш Слово Боже про фінансове благословення, допустимо. Мій Бог восполнить всяку мою потребу по багатству своєму в славі Христом Ісусом. Мій Бог Ісус обніщав, щоб я обогатився Його ніщитою. 28 глава Второзаконія, там благословен я в полі, благословен в місті і так далі. І це слово сієш. Не ваша забота, як Бог вас благословить. Вам не треба на трьох роботах. Тому що на трьох роботах, коли будеш працювати, заробиш $1000, а 1020 на аптеку потратиш. Тому що устане плоть. От. Земля бо сама родить спочатку стебло, потім спочатку $100, потім 200. Потім дивишся і мільйончик. От. А ви смієтеся. Коли ж достигне плід, негайно посилає сер. Так. І сказав це тоді, коли чоловік росте, не знає, земля бо сама. Потім колос, негайно посилає. І тут де це я? Що ага. І сказав, до чого подібно Царство Боже, або якою притчею зобразимо його? Воно як зерно гірчичне, яке, коли сіється в землю, дрібніше за всяке насіння на землі. А коли посіяне, сходить і стає більше від усякого зілля, та дає таке велике гілля, що під тінню його можуть укриватися птахи небесні. Саме більше енергії це у самій маленькій частиці. Оце отут. От коли атом розщепляє, виход саме більше енергії. Отут написано, що Слово Боже, воно як зерно гірчичне, а потім як розростає. О, мільйонер, алілуя, слава Богу. А коли посіяне, сходить стає більше від усякого зілля, та дає таке велике гілля, що під тінню можуть крити такими. І такими багаття притчами проповідував він слово, скільки вони могли слухати. Без притчі не говорить їм. І тут ще написано, я те-то пропустив, тут написано, якою мірі, якою, ось, і сказав їм, дотримуйтесь того, що чуєте. Що чуєте, от ви почули, дотримуйтесь того, що чуєте. Якою мірою міряєте, такою відмірено буде і вам. Тим, що слухає. Кому? Тим, що слухає. От якою ви мірою міряєте, такою буде і відмірено. От, наприклад, фінансові проблеми.
От, ну мені там, ну, тисячу доларів. Ото ви обміряли собі тисячу. Мені, мені б от зарплату на там на этот саме на 10. Бога немає, у нього всі. В нього нема проблем, якою мірою вам відміряти. Ви якою мірою собі відміряєте. Якщо ви сказали, що ви будете мільйонером, ви вже мільярдером ніколи не будете. Так що одміряйте, одміряйте собі самою більшою мірою. От. Ага, от наша церква возросте. Возросте. Ми будемо спасати народи. Ми спасемо Україну, ми будемо спасати народи. Ідемо. Ми будемо, в нас будуть машини, пароплави, будемо літати на континенти, щоб проповідувати Слово Боже. Оце я відмірюю для нашої церкви. І от якою я мірюю, мірюю, такою і буде. Такою і буде. От, слава Богу. Оце принципи, у цьому написано, як діє духовний світ. Принципи, принципи. Слова Божого, як діє духовний світ. Далі читаємо. І відпустивши народ, узяли його, як він був у човні, і з ним були інші човни. І знялася велика буря. Хвилі били вчорним так, що він вже наповнився водою. І він спав на кормі на підголовник. От подивіться, коротше, буря, а це не так сказати, не лайнер, не круїзний, а це лодка. І цю ж лодку, мабуть, як щепку, туди-сюди. А він просто спить. Він просто... Чому він спить? Та він ж знає, що батько його любить. Батько любить і що? Ну, могло б таке случити. Ага, от знялася буря, Ісус потонув і закінчилось Євангеліє. Могло таке случитися? Та ні, звісно. Він знає, що батько його любить. Що б у цьому світі, і отак і ми, це для нас, що б у цьому світі не було, просто не треба шарахатися. Ми сини Божі, ми повинні знати, що Отець Небесний нас любить, що б не случилося, все під його контролем. От, алілуя, алілуя. І знялися велике, так, і він спав на кормі на підголоді, його розбудили і говорять йому: «Учителю, невже тобі байдуже, що ми гинемо?» І вставши, він заборонив вітру і сказав морю: «Умовкни, перестань». І стих вітер, настала велика тиша. Алілуя! Представляєте, ми посаджені в Ісусі Христі на небеса. І тут на дьявол налетів всіх бісів. На вас это велика буря, у вас там тому должен, тому не должен, тому штурми, тому это саме и так далее. А мы посажены в Иисусе Христе на небесах. И так сказали, все, буря, стоп, дьявол, не шагу вперед. А тепер забрав свої манатки, своїх от этих помощников и пошел вон з мого життя. Во имя Иисуса Христа. И силою, и владою, тому що я знаю, я знаю, я повірив, я прочитав у Слові Божому, що я посаджений в Ісусі Христі на небесах, і оці всі біси під моїми ногами. Вони не мають права мене не послухатися. Вони знають, що я знаю. Вони знають, що я знаю. Що він знає. Да. Що я знаю, що я знаю, що я знаю. І вставши, він заборонив вітер і сказав морю: «Умовкни, перестань». І стих вітер, і настала велика тиша. І сказав їм: «Чого ви такі боязкі? Чому не маєте віри?» Перше всього віра, отець Андрійська, перше всього віра, слава Богу, до цього літаця. І страх великий напав на них, і говорив у Мішулу: «Хто ж цей, що й вітер, і море слухають його?» Алілуя. Це той, хто создав. Амінь. Все, і вітер, і море. Амінь. Браття, давайте піднімемося, і сестри, піднімемося. Боже, ми благодаримо тобі за це слово, за це розуміння цього слова. І от ти дай нам мудрості.
применять це слово в нашому житті і нести не тільки в нашому житті, в наших сім'ях, а нести Євангеліє по всьому світу. Твоє святе, благе, радісну новину для визволення, для процвітання всього цього світу. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Алілуя.